Ну, свято важко сьогодні. От я пішов, вернувся, був на закритті економії, фестиваль. Гарний був фестиваль люди. І я збагнув там, і от зараз прийшов сюди, дивлячись на вас, кажу, фестиваль це не для акторів. Актори, вони так, ребята, кожен день грають в останку. Фестиваль це для вас, шановні глядачі. І втримується. Приїде. Приїде, коли ми всі приїдуть, кого це цікавить, хто любить Тернополяну. Бо повірте мені, фестиваль робите ви своїм відвідуванням, своєю любов'ю до театру, своїм бажанням бачити театр. І ви доводите нам всім акторам, що театр потрібен, що театр все справа вічна, що театр у вас у серці, в голові. Це нас дуже тішить. Тоді ми стараємося для вас писати гарні вистави, вибрати себе, свій театр. І коли бачиш такий гарний зал у вас, знаєте, мені здається, найкраще приміщення театральне. Ну такий якийсь такий пеплий. Чи то вашими серцями зігріти? Бо ще раз скажу. Тернопільський глядач – це винятковий глядач. Правда, більше жінки, ну що згодиш, бо жінки мудріші просто.